Ми боремося за своє право бути громадянами вільної демократичної держави. Десятки або сотні тисяч, які стали для того, щоб зупинити російську навалу і російську агресію, вони насправді найкращі українці, які допомогли нам зберегти державу. Мільйони волонтерів, мільйони добровольців, мільйони громадських активістів, мільйони небайдужих. Ніде ви в світі не знайдете такого народу, як українці. Ніде в світі ви не знайдете таких людей, які би так любили свою батьківщину. Так були готові до самопожертви і так зупинили агресора. Народ не хоче більше таких слуг, які обдурили народ як свого господаря, а ще й обікрали. Отже, 5 областей – Львівська, Тернопільська, Київська, Рівненська і місто Київ – за результатами обробки 95% протоколів «Європейська солідарність» займає перше місце. Дорогі друзі, маю для вас дві новини. І обидві хороші, і обидві промови. Перше – Конституційний суд України нарешті визнав конституційним закон про функціонування української мови як державної. І я вас всім вітаю. Єднає! Мова єднає! Мова єднає! Мова єднає! Закон треба виконувати, в тому числі і 95-му кварталу, який має від мене велику пораду. Краще, ніж жартувати над українською, жартувати українською. І буде вам щастя. За останні 2 місяці я вже третій раз на фронті. Це Мелітопольська. Тут таку в Києві не знайдеш. Признав за свого? Признав. І ми зараз ведемо репортаж «Вішня збереження». Квітів вже немає, але є майбутні вішні. Щоб це було не просто вишня, ми сьогодні привезли ще полуниці. І я думаю, що вишня з полуницею якраз буде саме те, за чим скучили наші воїни тут напередку. Дякую. Спасибі, пане полковнику. Я хочу сказати, що сьогодні до нашої співпраці з 10-ю бригадою долучилося 3124 особи. Велике вам спасибі. Вам спасибі. Дякую. Від того, що ми відчуваємо надійний захист суверенітету, територіальної цілісності України. Я особисто мав можливість переконатися в якості роботи цієї системи, коли можна з бліндажу спокійно спостерігати за рухом окупантів і далі вже примусити їх до самогубства. Це дуже добре вміють наші воїни. Боря, іди до нас. Боря, слава Україні, слава. Молодець. Супер. Тут напередку найкращі люди. Тут напередку справжні воїни, справжні герої. Ми сюди приїхали для того, щоб їх подякувати. Зараз Україна проходить велике випробування. І Україні зараз нелегко. Ми маємо пережити і подолати цей час. Ми
завжди маємо пам'ятати і наших героїв. Героїв, які віддали своє життя для того, щоб Україна могла жити. Хто не вміє, вчиться. Це буде рятувати життя наших солдат, так? Супер. Бачиш, і в тебе вийшло. Слухайте, навіть в мене вийшло. Василь, зараз, як ти красиво зробила, то всі вже будуть бачити. Ніхто так класно не вміє, як ви. Петро Олексійович, просто дівчата, вони завжди дуже відповідальні. Щойно сьогодні з митниці ми отримали перші 12 кисневих концентраторів. Одразу по завершенні виборів на початку листопада я обіцяв, що ми зробимо все можливе для того, щоб якнайшвидше привезти їх в Україну. Нам на це вистачило 3 тижнів. Владі на це не вистачило 9 місяців. І я дуже щасливий, коли ці маленькі машинки врятують життя сотням українців. Сьогодні наш фонд і вся наша команда стали волонтерами. Постачаємо захисні костюми, тести, ШВЛи, кисневі концентратори, окуляри, маски, пульсоксиметри. І це дещо інший напрямок волонтерського руху, але ж ніяк не менш важливий. І тут так само йдеться про захист країни. І ми лише частина цього руху, коли відповідальні та активні громадяни блискавично відреагували на нові виклики. Маю високу честь знати по-справжньому великих людей, з якими пліч-опліч пощастило і щастить діяти під час доленосних для нашої держави подій. Це буде центром культури, центром розвитку. Ми навіть не можемо назвати жоден приклад в Східній Європі, коли за кошти благодійників, не державні кошти, не муніципальні кошти, був би побудований або хоча б замахнулися на об'єкт такого рівня. Але ми сміливі, і все в нас вийде. І все в нас буде добре. І ми переможемо. Бо ми найсильніші в світі. Ми українці. Дякую вам і слава Україні!